3 листопада, продовжуючи добрі шахові традиції, відбулися міські змагання шахів серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти міста Сміла. Перший етап змагань приймав ліцей «Лідер». Юних спортсменів і уболівальників тепло привітали почесні гості. Мені приємно відзначити, що започатковано управлінням освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради ще в жовтні. Спартакіада серед школярів міста продовжується. Нам надзвичайно приємно бачити вас в такому великому у складі всіх, хто бажає сьогодні позмагатися за шахівницями, за перемогу. Тому хочу від щирого серця побажати вам гарної, цікавої гри, впевненості в собі, ще й гарного спілкування між собою і, звичайно, перемоги. Головним суддею змагань виступив керівник шахового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський. Сьогодні дуже важливі змагання для смілянських шахістів. У нас одні з найкращих шахістів серед дітей в Черкаській області. Ми готуємося зараз взяти участь у обласному чемпіонаті шахів і шашок. Сьогодні ці змагання дадуть можливість мені, як головному судді, як керівнику шахового клубу дитячого, визначитися, хто з наших дітей буде 17 листопада брати участь у обласних змаганнях, які будуть проходити в Смілі. Сміла в нас останні роки стала в області головним містом, де проводяться всі змагання серед дітей і молоді. І думаю, в наступному році, 2024-му, ми будемо ще більше проводити таких змагань. Переможці турніру визначалися у двох заліках – особистому та командному, також по окремих категоріях. Усі команди шкіл міста, що взяли активну участь у змаганнях, отримали подяки управління освіти, молоді та спорту, а переможці – призери, медалі та грамоти. Перше місце серед дівчат посіла Лілія Ситник, учениця ліцею «Лідер». Серед хлопців перемогу виборов Артем Федун, учень школи номер 11. В командному заліку в топ кращих потрапила команда школи номер 11. Переможці зустрінуться в фіналі обласного турніру шахів, який відбудеться 17 листопада.